Привіт, Україно! Ранок 25 грудня, Різдво Христове. З чим вас і вітаємо. Нас уже так привітали. Привітали, трошки льоду нам дали. Ну, не наче вже починає відходити. Але вночі був дощ. І таке. Он, наробив, що і руками не розіб'єш. Зараз пройдемо до пшенички, яка недалеко тут, і подивимося. Ось такий подаруночок. Цікаво дуже, що вам подарувало Різдво Христове 20-го року, 25-го грудня. Якщо не складно, можете написати в коментарях. Я коментарі читаю до відома, бо вже навіть з моєю кількістю підписників є такі люди, які кажуть, що я там не читаю, ігнорю, там, та ну. Ще якби малувато. Це якщо колись буде соточка тисяч, тоді можливо. А так, хлопці, ще все нормально. Так, по пшениці. По пшениці. Отак, бачите, в льодові. І земля ж, і сама пшениця. Ну, будемо сподіватися, що відтане, якби сьогодні плюс 7 там обіцяли, чи щось таке. Далі, ну зараз мінус 3, плюс вітрюган. Вітрюган такий південний, ну південно-східний, так би мовити. Ну, не більний, ніяк не північний там, чи ще, але холодний, падлюка. Холодний. Ось така картинка, не знаю як на камері, але ну бачу, що в принципі повинно бути видно, що відтінок пшениця поміняла, тому що в неї з'явився захисний шар у вигляді льоду, який її захищає від життя, я так розумію. Вон крапельки як гарно висять. Зранку було трошки гірше, зараз, я ж кажу, вже, в принципі, починає відтавати це все діло. І на землі ось. Ну, товщина приблизно шару. А ось можна оцінити по цій. Зараз, вон, бачите, ну, 2-3 міліметри приблизно. Оце ж з якої сторони йде дощ, бачите, з тої і більший шар льоду. Ну таке, подаруночок якби не з кращих, це точно. Не з кращих. Якось так. Ой, Боже. Ну, будемо сподіватися, що воно розтане і менше стресу буде на озимих культурах. Ясна справа, що не все буде так, як ми хочемо, ну, а там далі подивимося. Будемо сподіватися на краще. Чекаю відповіді в коментарях за ваші подарунки. Що у вас там? Може комусь по-людськи сніжок випав, як в американських фільмах показують на Різдво. Там сніжок випадає, потім там в шкарпетках подарунки, там всі діла. Як положено, а не як у нас. До побачення.